Протягом доби 10 жовтня на території Миколаївської області обстрілів не зафіксовано. Рейд Укртрансбезпеки. Фахівці виявляли водіїв таксі, які працюють нелегально. Живуть у гаражі та відбудовують свою оселю. Матеріал про подружжя, яке постраждало внаслідок російської агресії, далі у випуску. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 10 жовтня на території області обстрілів з боку російської армії не зафіксовано. В той же час, за інформацією повітряних сил України, вранці 11 жовтня спостерігалася активність авіації Російської Федерації. Існувала загроза застосування авіаційного озброєння. Працівник Укртрансбезпеки складає акт проведення перевірки. Сергій, який працює таксистом, каже, до подібних перевірок під час війни ставиться негативно. Вийшов перший день попробувати, що це таке. Ну, життя така зараз у нас. Куди? Ну, попробувати. А може, це не моє, завтра я уйду, а документи ще оформляти здорові треба, на ваші ліцензії, на це все. Перший день вийшов попробувати, що це таке. Ну, от, уже, походу, мабуть, не буду більше таксувати. Перевірили документи водія автівки, тому що вона мала ознаки таксі, каже старший державний інспектор Віталій Шепетковський. В даному випадку водій є і власником, і сам зізнався на портативний записуючий індивідуальний пристрій на бодікамеру, що він так намагався принаймні займатися перевезенням пасажирів легковим автомобілем. От. Його запросять на розгляд до відділу Укртрансбезпеки Миколаївської області. Якщо ми перевіряємо транспортний засіб, як облаштований як таксі, без наявності пасажира, тоді за це передбачена відповідальність такому водію, якщо відсутня ліцензія в даному автомобілі на момент проведення перевірки. Стаття 60 закону України про автомобільний транспорт, абзац 4, частина 1. Якщо ми зустрічаємо і відповідальність передбачена 510 гривень. Але якщо інспектори фіксують факт перевезення пасажирів водієм таксі без відповідної ліцензії, відповідальність за це передбачена статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, каже старший державний інспектор Олег Васьків. Можливо, відповідальність за це 17-34 тисячі, ми будемо говорити вже про суми конкретні на сьогоднішній день, на рішення суду, також за участі цього перевізника. Відтак, каже, важливо, аби водії таксі дотримувались чинного законодавства і мали ліцензії, які за терміном дії є безстроковими. Це не так складно зробити. До 10 робочих днів розглядається заява даного перевізника на відкриття ліцензії. Видається і сплачується сума всього-навсього в сумі одного прожиткового мінімуму. Це приблизно 2600 гривень. Під час рейду на місцевому автовокзалі працівники Укртрансбезпеки спільно з працівниками патрульної поліції перевіряють ще кількох водіїв таксі, фіксуючи порушення. Водночас на іншій локації вже зупиняють таксиста, в якого є дозвільні документи на провадження діяльності. А зазвичай така статистика, у нас 95% таксистів знаходиться в тіні, тому відповідно ми фіксуємо відповідні матеріали для того, щоб заохочувати таксистів оформлювати ці ліцензії. По-перше, для того, щоб сплачувати податки в державний бюджет України, це є допомогою для наших Збройних сил України, особливо зараз важливо. А друге, це для нас найпріоритетніше є безпека пасажирів. Під час рейду інспектори спільно з поліцією перевірили 10 автомобілів і зафіксували 5 порушень, говорить Олег Васьків. За останній тиждень провели 2 рейдові перевірки і сукупно зафіксували понад 20 таких порушень. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Миколаївські волонтери спільно з іноземними партнерами передали системну установку очищення води Станіславській громаді Херсонської області. Вартістю 22 тисячі євро, повідомив Володимир, представник Rotary Club Миколаїв. Обладнання допоможе забезпечити цілодобово питною водою більше 4,5 тисяч жителів громади, розповів Олександр Бабуцький, начальник Станіславської сільської військової адміністрації. Мобільна установка курсуватиме 4 селищами за розкладом. Зробили це устаткування мобільне. Чому мобільне? Тому що в громаду входить 4 села. Це Олександровка, Станіслав, Широка Балка і Софійка. Для того, щоб забезпечити питною водою. Установка на добу робить 12 тонн питної води. Це обратний осмос. Вона може як з свердловини брати воду, ну, яка входить, да, так і просто з річки. Для цього є всі приспособи, щоб просто в річку впускати насос і качати воду. Набирає ось воду цей бак, півтони води, і далі просто через крани роздає воду людям.
З водою ситуація в громаді складна. Чому? Тому що постійні обстріли, систематично порушуються системи електрозабезпечення, відповідно, коли не працює, немає енергозабезпечення, не працюють насоси. Крім того, що снаряди розриваються і порушують навіть системи водопостачання. Крім того, у нас у громаді 4 населених пункти. Загалом населення більше 4,5 тисяч жителів зараз, це менше половини, ніж до війни. Система водопостачання також, вона пошкоджена. Щоденно виникають пориви водомережі, які треба відновлювати, які треба ремонтувати. І відповідно в цей період, коли воно ремонтується, люди не можуть стабільно отримувати водопостачання. Катерина та Володимир – жителі селища міського типу Первомайське, що на Миколаївщині. Їхній будинок росіяни обстрілювали тричі. Оце ми тут сиділи, два крісла в нас. Отут сиділи, оце на нас все посипалося. А перший раз я летіла з цього кроваті, то з дивана на шкаф, ото стоїть у веранді. Шишка така була. Оце наші ті крісла, які ми... На яких нас спасло, воно, бачите, вони пропали, все, коври пропали, все, воно, мебель, вона непригодна, просто не було нам времени вже її порозбивати. Попри обстріли, подружжя не покидали домівку. Коли в будинку неможливо було жити, перебралися в гараж. Сюди поставили диван, стіл, електроплиту, дві сумки речей – це те, що залишилось. Тим часом відновлюють будинок. Вікон немає, треба міняти, тому що їх прострелювали. Я не знаю, що, от, бачите, от все. От це ми все виносили. Поли були 20 сантиметрів, 20 грибок був. Ми доски викинули, ми потім вам покажемо. Засипали тим, що попадало. От, занесли, потім утрамбували, засипали щебенкою. Вже зробимо це все. Йому не можна більше 3 кілограми. Коли були масовані обстріли, тікали городами до сусідки в підвал, а потім знов поверталися додому. Як починали обстріли, ми сиділи тут, в гаражі. Ну, як сильні, вже касетний починає стріляти. У мене навіть отметина є від касетна на спині. А ми в Миколаєві, отут на спині така вмятина. І одразу воно ж тіло обгоріло. Він упав, а я стала за деревенькою, там он вишня маленька. І стою, і все держу, документи, як там кошелек з деньгами, як говориться, документи і одіяло, оце, котре на стінці висить, все держу з собою. Він кричить: «Ложись!» А я не соображу, а тут тільки пах-пах-пах-пах-пах, ті касетні. І я, він, тоді тікай. Чекай, і я до кухні. Стала під кухню, а в підвал ще треба було за угол летіти. Коли пристали, тоді ми вскочили. Ну, ми видержали, отут ми видержали 13, да? Тому що гради летіли з Снігирьовки, а другий раз з Херсона, і оце тако. На початку 80-х років Катерині та Володимиру довелось працювати в Магаданській області. За то время, що ми були там, ми ніколи ні одного слова не чули українець. Хахли долбані. Отак нас. Почти шість років ми були. Це 79-го року, да? А як зараз вони до нас відносяться? Яку їм пропаганду там провели? Як вони там? Та нас вони за людей не вважають. Подружжя не втрачає надію, що зможуть відбудувати своє житло. Просто ми ще, як говориться, віру в людей не протіряли. Бо ми, сердобольні, ми чим можемо, завжди допомагаємо людям. І тому ми віри не теряємо. Просто така от. І коли внук приїхав і мамі сказав, що я пойду захищати, мама в шокі, і ми в шокі. Ну, а він каже: «Хто, якщо не я?» От і все. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.
Пелагея втратила чоловіка військовослужбовця 2 травня 2022 року. Аби впоратись зі стресом після його загибелі, зверталась до Вікторії, психологині координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Прийшла й на публічний захід до Дня психічного здоров'я, аби записатись на ще одну консультацію. Зараз мені вже легше, але я далі продовжую з нею працювати. Я читаю багато книжок. Зараз я після її порад я пішла до спортзалу, почала своє здоров'я до ладу становити. Психологиня Вікторія розповідає, після кількох місяців роботи бачить позитивні зміни в ментальному здоров'ї Пелагеї. Я захоплююсь нею, тому що вона розвивається, вона хоче далі вчитися, вона хоче також допомагати людям, і це, мабуть, найкраще, що може бути для будь-якого психолога. Вікторія каже, сьогодні надає психологічну допомогу усім охочим містянам. Люди зможуть підійти, зареєструватися на сайті, пройти деякі питання, там є опитувальник спеціальний. В подальшому при короткій розмові я зможу їм пояснити певну важливість і прояснити те, що з ними зараз відбувається, пояснити, що будь-який стан, він є по-своєму нормальним і з ним можна працювати, адже психологія – це в першу чергу робота зі здоровими людьми. А будь-яка первинна консультація, вона проводиться від 25 хвилин. Тобто, скільки зараз витратиться часу, я не знаю. Захід організований в рамках всеукраїнської програми «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, говорить координаторка Руслана Омелянчук. Наша головна задача – це розповісти людям, наскільки важливо піклуватись про своє ментальне здоров'я, використовувати різні техніки. Є аптечка самодопомоги, де людина може на сайті «Ти як?» зайти, завантажити аптечку, і там є прості вправи, як заспокоїтись в тих чи в інших ситуаціях. Люди підходять. Це було десь, мабуть, близько 8 людей. Це ті, що принаймні ставили мені якісь запитання, ставили питання про те, як можна звертатися, яким чином, можливо, дехто брали контакти. Більшість з них просто брали буклети і відходили, тому що соромно. Людям часто дуже важко, особливо в публічних місцях, говорити про якісь свої проблеми, зазначати, що в них щось не так. Подібні відкриті консультації організували в різних містах України. Результати опитувань будуть відібрані для дослідження ментального здоров'я українців, розповіла Руслана Омелянчук. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.